Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 44 тисяч 300 осіб ліквідовано, танків 1889, бойових броньованих машин 4179, артилерійських систем 1010, РСЗВ, 265 одиниць, засобів ППО, 136, літаків, 234, гелікоптерів, 197. Автомобільної техніки та автоцистерн 3061, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 793, крилатих ракет 190, спеціальної техніки 93. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.